Шановні колеги, доброго дня всім. Ви знаєте, нам дуже приємно сьогодні. По-перше, я дякую за те, що запросили нас, скажімо, на таку онлайн-зустріч. Ми із ДРЖНДІ є, скажімо, цей інститут є нашим партнером. І нам дуже приємно, що ми сьогодні разом з вами, скажімо, відзначаємо цей юбілей. Хочу сказати, що в історії інституту було дуже багато всіляких, скажімо, моментів. Були моменти підйому, були моменти падіння, були моменти рівного, але ви знаєте, у всіх ситуаціях інститут вистояв, навіть тоді, коли стагнувала наша дорожня система, інститут вистояв. І це завдяки тим людям, які стояли у керма цього інституту. Сьогодні я бачу тут також Василя Михайловича. Василь Михайлович, добрий день. Мені дуже приємно, що у вашому інституті, як ніде, скажімо, пройшов процес спадкоємності передачі влади, скажімо, в свій час. Я хочу сказати, що ви є інститут, який оберігає на протязі всього періоду історії інституту. Це інституційна пам'ять. Ви її зберігаєте, як ніхто. І тільки завдяки вам, це я вам точно кажу всім, сьогодні, всі сфери дорожньої галузі можуть знайти питання, яких цікавлять наш, скажімо, практиків, звернувшись до вас. Я, знову ж таки, хотів сказати, Василь Михайлович, якраз тут є, я пам'ятаю на моїй пам'яті, коли було з'єднання двох інститутів Укрдортехнології і ДРЖНДІ. Я думаю, що на той час воно було болісно для системи це, тому що Дертехнологія займалась нормативною базою, а ДРЖНДІ займався науковими розробками. Але час показав, що все-таки це пішло на користь, тому що ми змогли зберегти, об'єднавши два такі напрямки, ми змогли зберегти системний підхід інституту. Інститут займається сьогодні нормативною базою. І Василь Михайлович говорив про це вже сьогодні. І я хотів би знову ж таки акцентувати увагу на тому, що при всіх тих сьогодні, скажімо, нальотах чи наветах на інститут про те, що правильно, неправильно, там, якою ми базою користуємося, і що ми займаємося, правильно чи неправильно розробляємо сьогодні, скажімо, нормативну базу нову, все-таки пройшли складний процес. Був момент, коли на кожен новий механізм, Василь Михайлович знову ж таки пам'ятає, я думаю, що всі тут пам'ятають, хто займався цією проблемою, ми весь час розробляли одиничку, скажімо. Тобто був процес, коли галузь відставала від передових технологій. Інститут стояв, скажімо, форпостом тут якраз на моменти впровадження нових технологій. Я хотів би сказати ще одну річ. Все, що в системі нашій дорожній впроваджувалось передове, передові технології, передові матеріали, це було впроваджено тільки завдяки вам. Все те, що ми сьогодні маємо у приватних структурах, у компаніях наших, не тільки Національна асоціація дорожників України, все те, чим ми користуємося, це все, знову ж таки, завдяки тільки тому, що ви змогли дати зелену вулицю для впровадження цих технологій. Я дуже вдячний вам ще раз за запрошення. Я бажаю колективу цього прекрасного інституту успіху, всім вам здоров'я, ще вам стільки років, як мінімум, великих досягнень, і щоб ви завжди, так як ви стояли, оберігали пам'ять інституційну, я повторюсь, ви її хранітелі, як кажуть, і ви її зберігайте. Щастя вам, здоров'я, сім'ї, успіху. Ще раз.